У стінах головного управління поліції Полтавщини пройшов тренінг для жінок-поліцейських «Весна в погонах». Третій рік поспіль відділом психологічного забезпечення кадрового підрозділу ГНП в Полтавській області проводяться психологічні тренінги для жінок-поліцейських в рамках проєкту. За два тижні відбулось 8 тренінгів, учасницями яких були жінки-поліцейські із різних служб. Зокрема, дільничні офіцери поліції, поліцейські секторів реагування патрульної поліції, операторки служби 102, працівниці кадрового забезпечення та інші. Третій рік поспіль ми проводимо нашу акцію «Весна в погонах». Це психологічні тренінги для жінок-поліцейських. Протягом двох тижнів ми проводили тренінги, на яких були всі категорії жінок-поліцейських. Це було драйвово, це було гарячо. Ми дуже пізнали себе, ми дуже розвивалися, як то кажуть, внутрішньо. «Весна в погонах», вона має бути.